10 травня напередодні пляжного сезону світ відзначив День діагностики меланоми. Це онкологічне захворювання шкіри, яке часто призводить до смерті. З 10 по 17 травня на Дніпропетровщині триває спеціальний тижневик. Шкірвендиспансери проводять централізовані огляди населення. Такі акції безкоштовні, їх практикують вже 10 років. За цей час смертність від меланоми в Україні скоротилася на 15%. Найчастіше меланома виникає на місці родимок. Якщо вони несподівано починають збільшуватися чи боліти, негайно звертайтеся до лікаря. У групі ризику зазвичай діти, любителі засмаги, ті, хто може успадкувати хворобу, а також люди із світлим фототипом шкіри і фахівці, які працюють з хімікатами. Онкологія, виявлена на ранньому етапі, лікується. Пройти медогляд і дерматоскопію можна буде у двох шкірвендиспансерах області – Криворізькому та Дніпровському. Проводиться это на базе нашего областного кожно-венерологического диспансера, расположенного по улице Байкальской, 9А. Прием ведется с 8 утра до 18 часов вечера. Принимаются и взрослые, и дети. Ну, со следующего года смогут и сельские жители принимать участие, проходя у себя, им не надо сюда ехать будет, там на месте семейный врач будет делать дерматоскопию, в сложных случаях будет пересылать нам для консультации изображения.